Сьогодні вночі в Мукачеві лунали постріли із РПГ. Цілилися в магазин, який знаходиться поза моєю спиною. Повідомлення до правоохоронців надійшло близько 3-ї години ночі. По вулиці Томаша Масарика невідомі з гранатомета вистрілили в магазин, де знаходиться дороговартісний вело- та мототранспорт. Залишки зброї, якою влучили у вітрину, знайшли всередині магазину та у водоймі позаду приміщення. На місці події працювала піротехнічна служба та працівники поліції. В 3-й годині 20 хвилин надійшло повідомлення про те, що у магазині на околиці міста Мукачева «Мотолюкс» чути два вибухи або постріли. Повідомлення надійшло від охоронця приватної фірми цього магазину. З товарів, що були пошкоджені, 6 велосипедів. Загальна сума збитків за попередніми підрахунками становить більше 50 тисяч гривень. Сліди від пострілу видно на стелі та стінах. Власник магазину зазначає, пощастило, що снаряд влучив не в колону магазину. Тоді б наслідки могли бути набагато серйознішими, приміщення просто рухнуло. За даним фактом, слідчими відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху». За даним фактом, триває досудове розслідування. З чого саме стріляли, буде так роз'ясовано в ході слідства. Зауважимо, що в цей магазин 22 квітня цього року кидали гранату. Тоді вона не вибухнула. За інформацією, що допоможе знайти причетних осіб та розкрити злочин, власник магазину гарантує грошову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень.